Доброго ранку, студія Анастасія Бачук. На пагорбі Слави знайшли вибухівку. Анонімний дзвінок про небезпечну знахідку до поліції надійшов учора близько 19 години. Доки меморіал обстежували екстрені служби, заявника виявили оперативники. Про це повідомив керівник прес-служби поліції області Антон Крук. За його словами, оперативники Рівненського відділу поліції встановили таксофон, з якого здійснили дзвінок на лінію 102 та особу заявника. Ним виявився 23-річний рівнянин. За словами Антона Крука, у пакеті той чоловік мав при собі тротилові шашки та сигнальні міни. Ці боєприпаси, за словами рівнянина, він знайшов кілька днів тому. Поліцейські з'ясовують усі обставини. Позвонив, щоб віддати, воно мені треба. Потім, якщо зловлять, то я не хочу ще сидіти за тероризм. За фактом підпалу кафе «Аморе Міо» на проспекті Миру у Рівному в поліції відкрили кримінальне провадження. Про це повідомила Ольга Ангелова із прес-служби Нацполіції в області. Кафе горіло минулої ночі, прізвище його власника у поліції не назвали. За словами Ольги Ангелової, він зараз за кордоном. Мені подзвонили вранці, сказали, що на їхню думку, хтось розбив окно і закинув сюди, чи коктейль Молотова, чи що, я не знаю. Я прийшов сюди в 9 годин і дивлюся, що тут сталося. З місця події поліцейські вилучили залишки від 5 пластикових пляшок із характерним запахом паливом мастильних матеріалів та пожежне сміття для проведення експертизи. Відомості за фактом умисного пошкодження майна шляхом підпалу внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Нагадаємо, повідомлення про займання надійшло на лінію 101 учора близько 3-ї ночі. Як повідомив речник служби порятунку Дмитро Мельник, вже за 10 хвилин пожежу локалізували, а ще за 35 хвилин повністю ліквідували. Жертв і потерпілих немає, вогнем знищено вхідні двері, побутову техніку, меблі, оздоблення стін та стелі першого поверху. Частина пішохідних переходів у Рівному в цьому році може так і залишитись без розмітки. Спеціалісти управління житлово-комунального господарства запланували реконструкцію переходів на кількох вулицях. Але знайти того, хто усе виконає, виявилося складно. Відтак і зебри, які включені в проект, ніхто не малював. Принаймні так нам пояснили в управлінні ЖКГ. А керівник фірми, яка почала роботи на Відінській, пояснив затримку від'їздів працівників на заробітки. Цього року місто вже витратило на поновлення розмітки трохи більше мільйона гривень. Підрядники нанесли фарбу і пластик на 55 вулицях. Ну, вийшло, скажімо так, невеличке непорозуміння. Додати відняти, от не визначилися. От. А вулиці, такі як у нас Данила Галицького, Відінська, Степана Бандери, Васівкутська, Чорновола, от не зроблена розмітка з зебри пішохідних переходів по тій одній простій причині, що в нас на цій вулиці пішохідні переходи зроблені проекти по оснащенню їх освітлення пішохідних переходів. У цих кошторисах нанесення зебри закладено. Вийшла одна бригада, попрацювали. От з ними ми домовилися, потім десь там хтось їх поманив, вони уїхали на Польщу. Такими темпами скоро не буде кому робити взагалі. Сьогодні 27 поліцейських нарядів реагування поліції охорони з усієї України змагатимуться в рукопашному бою у селі Городок Рівненського району. Там на базі вищого професійного училища департаменту поліції охорони тривають змагання з професійної майстерності. Попередніми днями учасники долали смугу перешкод, відпрацьовували дії за сигналом тривога, виконували швидкісне маневрування на авто, бігли крос та стріляли із зброї. Переможців визначать і нагородять у п'ятницю. Смуг перешкод, біг дистанція метрів приблизно 400, психоемоційна, кульова стрільба і підтягування. Екіпажем наряду 2 чоловіка. Ваші враження? Класні емоції, дуже тяжко, ну цікаво. Ми зараз знаходимося на полігоні училища професійної підготовки працівників охорони. Працюють групи затримання в складі 2 чоловік. Є сьогодні задачі, наприклад, спрацювання ОПС на квартирі. Або денний час, або нічний час. Таким чином група орієнтується, виїжджає, блокує об'єкт згідно наказів МВС України.
ОПС – це? Охорона пожежної сигналізації. Спрацювало ОПС на житловому будинку. Поняв тебе, видвигаю. Лави Рівненського Вереса поповнили два захисники. Як повідомляє офіційний сайт клубу, 29-річний Тарас Пінчук та 26-річний Ярослав Рафальський на правах вільних агентів перейшли у стан червоно-чорних. З ними підписано контракт терміном на один рік. Ярослав Рафальський у 2016 році виступав за Верес і навіть отримав капітанську пов'язку. Зігравши за рівнян 4 матчі, він у грі другої ліги між Вересом і Енергією отримав травму. Для продовження футбольної кар'єри йому було потрібне тривале лікування. До нинішнього переходу у Верес Ярослав Рафальський, як і Тарас Пінчук, грали за ПФК Суми. Уродженка Володимирця Леся Цуренко не змогла вийти в півфінал турніру «Великий шолом». Вчора у чвертьфіналі US Open у двох сетах вона програла японці Наомі Осаке з рахунками 1-6, 1-6. Для Лесі Цуренко вихід у чвертьфінал US Open – найвище досягнення у кар'єрі. Нагадаємо, у минулому раунді друга ракетка України у важкому поєдинку обіграла чешку Маркету Вондрусову. На цьому в мене все. Я передаю слово своїм ранковим колегам Івану Трофимчуку і Юлії Корецькій.